Її очей до сонця не рівняли, корал ніжніший за її уста, небілосніжні пліч її овали, мов здроту чорного коса густа. Троян багато зустрічав я всюди, та на її обличчі не стрічав, І дише так вона, як дишуть люди, а не конвалії між диких трав, І голосу її. Рівнять не треба до музики милішої мені. Не знаю про ходу богинь із неба, а кроки милої цілком земні. І все ж вона найкраща поміж тими, що славлені похвалами пустими.